21 червня святого великомученика Теодора Стратилата. Пам'ять святого Теодора Стратилата, церква вшановує 8 лютого. Сьогодні споминаємо перенесення мощей мученика з Іраклії до його рідного міста Євхаїд. Святий Теодор перед своїм останнім подвигом заповів це своє слузі Уварові. Перенесення мощей відбулося за участі великої кількості християн через 4 місяці після мученицької смерті святого 8 червня 319 році. У той самий день нашого отця Єфрема, патріарха Антіохського, за правління імператора Юстина І, святий Єфрем був намісником східної частини держави, коли 29 травня 526 році Антіохії стався страшний землетрус. Єфрем використав усю свою владу, щоб допомогти нещасним мешканцям зруйнованого міста. Якось ідучи вулицею, Єфрем побачив сплячого старого чоловіка, над яким підноситься ясний ніб. Це його зацікавило, бо чоловік той був поденним робітником. Єфрем став його розпитувати і дізнавався, що той старець є єпископом. Він покинув свій престол, щоб на самоті служити Богу, а тепер трудом старець є рук заробляє собі на хліб. Саме тоді цей старий єпископ, імені якого ми не знаємо, провістив святому Єфремові, що той стане патріархом. Слід сказати, що тодішній патріарх Антіохії Єфрасій загинув під час землетрусу. Духовенство і народ, пізнавши в глибоке благочестя, милосердя і всі чесноти святого Єфрема, обрали його патріархом. Сталося це в 527 році. Святий Єфрем з смиренням прийняв цю тяжку ношу. Антіохія в ті часи була найбільшим вогнищем усяких нечистивих єресей. Тож новий патріарх став завзято поборювати всі хибні науки і навертати заблукане. Навчав він не тільки словом, але й своїм писанням. Він залишив нам у спадок багато повчальних послань і листів. Поблизу Єраполя подвизався один монах-стопник, що впав у єресь. Святий Єфрем прийшов до нього, щоб його навернути в хибної дороги, але гордий єретик став домагатися чуда. Він сказав, що готовий разом з Єфремом пройти випробування вогнем. Вони обидва мають стати посеред вогню, а кому полум'я не задає шкоди, того і віра правдива. Святий відповів на те, що не годиться спокушати Господа Бога і домагатися чуда, однак він, уповаючи на Божу благодать, готовий задля спасіння душ заблуканого предстати і на це. Розпалили великий вогонь, але стопник останню мить лякався і не став у вогонь. Тоді святий Єфрем з молитвою кинув у вогонь свій омофор, а через 3 години, коли вогонь погас, омофор той знайшли цілим і неушкодженим. Монах єретик пізнав свій блуд і навернувся. Святий Єфрем помер близько 545 році. 6-й Вселенський собор з великою похвалою згадує його писання і всі його труди. Преподобне отче Єфреме, моли Бога за нас.